нашій колекції представлені ваги від часів Київської Русі, то понад 1000 років назад, приблизно 10 століття, до кінця до розпаду Радянського Союзу. Ваги різноманітних призначень, ваги для яєць, ваги поштові, ваги торгові, ваги для зерна. Це велика вага для таких ваг в середньовічних містах Європи. Найвідоміша така вага такого плану в місті Аудувати. Попри те, що важили різноманітні вантажі і харчові продукти, зважували також жінок, які підозрювали відьмарство. По легенді, відьма мала важити менше ніж 3 фута, і тоді в неї був шанс політати на метлі. Важливо те, що ця галерея вже є туристичною атракцією ще до відкриття, адже ми приводимо сюди туристів в рамках нашої твоєї вечірньої екскурсії костюмованої, яку проводить спільно театр «Альтер» разом з туристичним інформаційним центром. Дуже туристам подобається, чогось подібного вони не бачили. Наскільки мені відомо, в Україні найближчою такою галереєю є галерея «Ваг» у Києві. Туристичний інформаційний центр запрошує туристів та мешканців міста відвідати унікальну галерею «Ваг». За більш детальну інформацію звертайтеся до туристичного інформаційного центру міста Дрогобичі.